У просторі громадської організації «Рідне місто» в Бережанах відкрили фотовиставку «Бережи себе, збережи родину». Тут презентували 48 фоторобіт, на яких зображено 27 родин військовослужбовців і ветеранів. Серед фото – портрет сім'ї Наталії Черняк. Жінка каже, її чоловік на фронті з 2014 року. Половина з цих фотографій, половина моїх знайомих, дуже добре знайомих. Тут є фотографії сім'ї мого брата рідного, який теж воює з 14-го року і дотепер, бо він так, що так склалося, що нас двоє військових в сім'ї. Дуже багато я познайомилася з багатьма людьми, з якими тепер дружу завдяки проекту, бо спільні цінності завжди об'єднують. Одна з фотографинь проєкту – Юлія Литвинова. Через повномасштабне вторгнення жінка переїхала до Бережан із Харкова. Незважаючи на складну ситуацію, всі посміхалися. Деякі були дуже сковані, але було приємно з ними спілкуватись. Вони в той момент розкривалися. Фотовиставку відкрили під час одноіменного проєкту «Бережи себе, збережи родину», який реалізовують за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа». Для учасників цього проєкту проводили зустрічі з психоемоційного розвантаження, арт-терапії, тренінги із саморегуляції та самодопомоги, розповідає волонтерка громадської організації «Рідне місто» Алла Соколовська. Вона каже, на виставці представили їй літературу для психологічної підтримки. Художниця з Бережан Ірина Миколів створила метафоричні карти для родин військових і для військових. І саме в них вона зобразила ситуації по описах кожної з цих родин, для того, аби на майбутньому психологи могли краще розуміти, що відчувають військові. Координаторка проєкту Ірина Бандура каже, мета проєкту – підтримати сім'ї військовослужбовців і згуртувати їх між собою. Була певна кількість таких спеціальних фотосесій, коли ми просто, жінка нам казала день, годину, і ми підлаштовувалися, бо їм було важливо зберегти момент сім'ї, момент, що вони разом. І саме фотомистецтво, фотографія – це якраз основна суть зберегти найцінніші меті життя, щоб було в пам'яті. За словами Ірини Бандури, виставка «Світлин сімей військовослужбовців» діятиме до 20 березня. Тетяна Панченко, Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопільщина.